А що сталося? Знову зґвалтування. Ніхто не бачив його обличчя, і в нас досі немає фоторобота. Що ж не робив? Дітей знайшли у лісі, де батьки невідомо. Якщо ми найближчим часом не з'ясуємо, що їх отруює, можемо не врятувати. Ти думаєш, це він? Гвалтівник? Ти щось знаєш? Лікар Гурський призначає побачення у лікарні. Я зараз же напишу заяву про ваше звільнення і можете піти з нею гуляти. За опитом, який дав диспетчер, місце правильне. Але ж я тут нікого не бачу. Тетяна Михайлівна, сюди! Це ж зовсім малі діти. А де батьки? Диспетчер сказав, що викликав швидку хтось дорослий. Живі. Чого закляк? Біжи за ношами. Що з ними сталося? Хто викликав швидку? Чого нас не дочекався? Володимир Юрійович сьогодні з самого ранку якийсь нервовий. Нагримав на мене ні за що, ні про що. На нього це й не схоже. Може, якісь магнітні бурі? Диська, які бурі. Він просто розівчився з людьми спілкуватися. Скоро зовсім здичавіє. Він же ж крім цієї лікарні нічого не бачить. То нічне чергування, то позачергова зміна. Та я й сама бачу. Як тільки пробую з ним поговорити, Леся, ми на роботі і не лізне у свою справу. От якби він закохався, закрутив з ким-небудь, почав би ходити на побачення, може б хоч трохи подобрішав. Так в чому проблема? Давай влаштуємо йому особисте життя. Зробимо йому класну анкету. Зараз в інтернеті стільки сайтів. Он моя бабуся нещодавно з кавалером познайомилась. Люба, якщо Володимир Юрійович про щось дізнається, він і тобі, і мені таке особисте життя влаштує. Я ніколи за спиною Володимира Юрійовича нічого такого не робила і робити не збираюся. Леся, заради доброї справи можна один раз поступитися своїм принципом. Ось побачиш, він нам ще подякує, коли познайомиться з жінкою своєї мрії. Ой, не хочеш, як хочеш. Я сама все організую. Сама? Люба, я не раджу тобі цього робити. Люба, ось ключ від маніпуляційної. Ольга Вікторівна сказала тобі здати, а я на сьогодні все. Пацієнтка у важкому стані, непритомна. Везіть до реанімації. А що сталося? Знову зґвалтування. Вже 4-та жертва в цьому районі за місяць. Обставини нападу і тілесні ушкодження ідентичні. Ймовірно, той самий злочинець. За свідченнями жертв, гвалтівник нападає у безлюдних місцях зі спини. Тому ніхто не бачив його обличчя, і в нас досі немає фоторобота. Аж страшно додумати. Таке враження, що вони від когось тікали. Руки, ноги, все в подряпинах. Дракон. Дуже страшний дракон. Ельфи занулять ельф. Мультики передивилися, мабуть. Дракон. Зверху. Він жнеться за мною. Мама, допоможи. Або клею нанюхалися. Чи ще гірше під наркотою. Така малеча і наркотики. Ти сам в це віриш? Не милий дурниць. Зараз введу седативний препарат. Треба їх заспокоїти. Мама, там ельф, ельф. А що це ти робиш? А що, не бачиш? Заповнюй анкету на імпозантнішого нареченого. Люба, я в цьому участі не беру. Ну, тоді я на свій смак пропишу, кого він шукає. Ну, давай. Так. Йому подобаються блондинки, невисокі, фігуристі і щоб обов'язково. Обов'язково. У шапочці медсестри. Люба, ти нормальна? Що за жарт? Йому взагалі-то брюнетки подобаються, ну, хоча б з тих, що я бачила. Я думаю, що для Володимира Юрійовича зовнішність не важлива.
Головне, щоб була душевність і почуття гумору. Угу. А врода? Він же ж на красунь заглядається. Заглядається, так як і усі чоловіки. Але йому подобаються більше розумні жінки, такі як Надія Григорівна. Леся, припини. Ніхто не любить розумних жінок. Просто чоловіки їх терплять, якщо вони до того ще й гарні. Люба, у мене від тебе вже голова болить. Давай швидше закінчу цю анкету. Напиши, що потрібна симпатична, добра, чуйна. Головне, щоб вміла смачно готувати. Йому б не завадило кілька кілограмів набрати. Ну все, вуаля! Дітей знайшли у лісі, де батьки невідомо. Тетяна Михайлівна переказала, що ні телефону, ні документів у них не було. Бідненькі. У діагностичний до Володимира Юрійовича. Вибачте, Не чіпай мене, не чіпай. не кричіть. Не кричіть. Що ви робите? Що ж я наробила? Що з вами? Вам погано? Ого, так він поранений. Алло, швидка? У обох 35,5. Леся, вкрий дітей ковдрами і починай інфузійну терапію теплими розчинами. Дракон. Він кусає мене за ноги. Вбити дракона. Випадковий перехожий знайшов його у провулку. Його хтось побив. Зараз викличу Ольгу Вікторівну, вона, здається, ще не пішла додому. Софі? А чому ти повернулась? А я, здається, телефон забула. Ольга Вікторівна, а ви зможете прийняти пацієнта? Травма голови. Добре. Везіть у приймальню, Ольга Вікторівна чекає. Леся, я сам віднесу кров у лабораторію, а ти залишайся з пацієнтами. Раптом що клич. Добре. Так, Люба, що? Надходять повідомлення з сайту знайомств? Швидко. Люба, я не можу зараз підійти, я з пацієнтами. Розумієш, працюю. Не треба нічого вписувати з Володимира Юрійовича. Люб, так стій, зараз я підійду. Нічого не роби. Оленко, Оленко, ти мене чуєш? Де ми? Здається, в лікарні. Якщо дорослі будуть питати, що трапилося, нікому нічого не кажи. Ти зрозуміла? Мама буде плакати. Не буде. Ми скажемо, що нічого не пам'ятаємо. Дивись. Світлана. Ну, не знаю. Може, і сподобається Володимиру Юрійовичу. Очі розумні, та й гарно. А що їй написати? Ну, напиши привіт, красуня, давай сьогодні зустрінемось. Добре, в мене багато роботи, я пішла. Привіт, красуня. Давай сьогодні
тобто ні, не сьогодні, бо вже ж ніч. Завтра зустрінемось. Навіщо тягнути? Так. Адресу лікарні додаю. Ого, ще кілька повідомлень. А виявляється, познайомитись в інтернеті не так вже й складно. Може, і мені завести анкету на цьому сайті? На якому ще сайті? А тут сайт рейтинг медпрацівників. Я вам потім кину лінк. Хоча ж навіщо вам цей рейтинг? Ви ж і так найкращий медпрацівник і Родіада Максимівна. Телефон і гаманець були при ньому, адже це не пограбування. Може, це щось особисте? Може. Софі, а ти ж вже наче відчергувала. Та я повернулася, бо телефон, тобто гаманець забула. Почула, що у вас важкий пацієнт. Софі, ти йди додому, відпочивай. Тобі зранку знову заступати. Та в мене все одно ніяких планів на вечір не було. Тож я залишуся, допоможу, якщо ви не проти. Добре. Тоді пацієнта спочатку на КТ. Ви підозрюєте черепно-мозкову? Вона в нього точно є. Треба лише визначити ступінь. Сподіваюсь, слідчий швидко знайде нападника. Хлопця знайшли у вересневому провулку. Це біля входу на цементний завод. Напевно, там багато відеокамер. Цементний завод? Софі, це ж недалеко від твого дому. А якщо це той самий маньяк, який на дівчат нападав? Може, цей сміливий хлопець заступився за якусь дівчину, а маньяк його побив? Так, Лариса Анатольевна, не лякайте. Софі, чого ти? З тобою ж нічого не сталося? У вас такий вигляд, наче ви зовсім не спали. Спати не можна, поки не затримаємо гвалтівника. Добре. Я шукаю лікаря Володимира. Володимира Юрійовича Гурського. Прізвище я не знаю. Вибачте. Ну, тоді я його зараз наберу. Як вас представити? Світлана. Нагадайте йому, що ми домовлялися про зустріч на сьогодні, на вечір. Але я вирішила, що не варто так довго відкладати, коли ми просто створені одне для одного. Ви знаєте, я щойно згадала, що Володимир Юрійович поїхав у відрядження термінове. На жаль. І коли повернеться? Через півроку. Доки епідемія мене... Ой, а там ще й карантин. Ой. Ну, так довго я не готова чекати. Так йому і передайте, коли повернеться. Привіт. Я вже знаю, що вас звуть Дмитро і Оленка. І ви брат і сестра, так? І що вчора після обіду ви втекли з дитячого табору. Працівники організували пошук, але вас не знайшли. Тоді повідомили в поліцію. Ваша мама вже їде до лікарні. Може, ви поки розкажете, чому ви втекли з табору? Може, з вами погано поводились? Чи може хтось образив? Нічого не пам'ятаємо. Зовсім нічого. Люба, я взагалі-то працюю. Чого ти мене смикаєш? Лиська, я хочу стерти цю анкету із сайту знайомств. Просто тут приходила одна дама. Як приходила? Сюди? Ти що, їй адресу лікарні дала? Не тільки їй. Я розмістила адресу у профайлі. Я думала, так буде краще. Люб, Леся, а ти мене добре чуєш? добре чую. Мені здається, що ні. Я тобі де наказав бути? З пацієнтами. Вже біжу. Чекай, спочатку зайди в лабораторію і забери аналізи. Добре.
Бігом! Біжу. Володя. Ти просто бомба. Що? Я думала про тебе цілу ніч. Ти чоловік, якого я чекала все своє життя. А може, ми перейдемо куди-небудь в інтимне місце і поговоримо, продовжимо далі. Вибачте, ви мене з кимось плутаєте. Ще раз вибачте, в мене багато пацієнтів. До побачення. Ти від мене не втечеш. Доброго ранку, Ольга Вікторівна. Доброго, якщо його можна назвати добрим. Жертва гвалтівника досі непритомна, стан стабільно важкий. Нападник майже задушив її. Звуження сонних артерій призвело до кисневого голодування мозку. Плюс струс середньої важкості. Можливо, ваша пацієнтка розкаже щось нове, коли отямиться. Повірте, ми робимо все можливе, але, на жаль, жодних зачіпок. Він дуже обережний. А що з чоловіком, на якого напали біля цементного заводу? У нього важкий струс мозку, він теж непритомний. Дзвонив його друг, з яким вони разом знімають квартиру. Обіцяв заїхати навідати. До речі, свідок, який викликав швидку, бачив людину, яка вдарила потерпілого здалеку і роздивитись не встиг. Така камера відеоспостереження. Камери. Їх на місці немає. Тому навряд чи ми зможемо знайти нападника. Хіба пацієнт сам отямиться і щось нам розповість. Що робити? Леська, ну придумай щось. Що значить, я сама це все придумала, мені й виплутуватись? Так нечесно. Алло? Вибачте, а діти, хлопчик і дівчинка, їх вночі з лісу привезли. Як вони? А ви їм хто такий? Я їхній дядько. Мені подзвонили, сказали. Я одразу сюди. Почекайте лікаря, він вам все розкаже. Лікарня швидкої допомоги, слухаю вас. Почекайте, ви куди? Ні, вибачте, це я не вам. Диктуйте, я записую. Угу. У крові дітей якась складна хімічна сполука. Я такої раніше не зустрічав. Може, це наркотики? Ні, ні наркотиків, ні алкоголю я не виявив. Тут щось інше, дуже токсичне, якась отрута. Може вражати нервову систему. Хто ж міг отруїти дітей? Навіщо? Ну так чому ж вона раніше з поліцією не зв'язалася? Боялася. Що каже? Гвалтівник був із закритим обличчям. Трикотажна маска. Ну, балаклава. Угу. Зрозуміло, дякую. Ну, нарешті, хоч якась особлива прикмета. Гвалтівник нападає на своїх жертв у балаклаві. Добрий день. Добрий день. У вас лежить мій друг Павло Яременко. Я розмовляв з лікарем Ольга Вікторівна. Вона дозволила прийти. А що у вас з рукою? Собака вкусив. Бездомний? Тоді потрібно негайно робити щеплення від сказу. Та ні, не хвилюйтесь, все гаразд. Це Павла собака. Він щеплений, домашній. Просто мене не любить. Моя кохана, я хочу до мами. Давай розказуємо правду. Краще мовчати, бо буде тільки гірше. Володимир Юрійович, он результати аналізів. Дихати, не можу дихати. Ти все розповіш, що ми бачили в лісі, тільки врятуйте нас. Люба. Вибачте, ви не підкажете, Так, будь ласка, що? де мені знайти лікаря Володю? Я точно знаю, що він у лікарні.
такий високий, симпатичний, чорне волосся, гарні, добрі очі. А якщо лікар Гурський зараз зайнятий, ось адміністратор, який скерує вас до іншого фахівця. Ви не зовсім мене зрозуміли, це особисте. Володя запросив мене на побачення. Чудово. Лікар Гурський призначає побачення у лікарні. Ви знаєте, я зараз звільню вашого Володю, і вам більше не доведеться чекати. І можете одразу йти на своє побачення. А передайте Володі, що я його чекаю. Обов'язково. Ні, Сашко, зараз не приїду. Це ж мої діти. Де вони? Де мої діти? Мені з поліції дзвонили. Їх у лісі знайшли. До речі, в лікарні ще їх дядько. Який ще дядько? Дядько ваших дітей. Такий невисокого зросту, середньої статури. Так, ви щось наплутали. Моїх дітей взагалі немає ніякого дядька. Ви вважаєте це нормальним призначати побачення прямо у лікарні? Які ще побачення? Вас у приймальному покої чекає дама. Я зараз же напишу заяву про ваше звільнення і можете піти з нею гуляти. Поки Івана Петровича немає, я можу самостійно вас звільнити. Іродіада Максимівна, мені байдуже, хто там мене чекає в приймальному покої. У мене важкі пацієнти, діти в реанімації. І зараз я йду на розмову з їхньою мамою. Хочете мене звільнити? Будь ласка. Але спочатку я вилікую цих дітей. Принаймні, зроблю все, що від мене залежить. Софі, підпиши графік чергувань на наступний місяць. Ну що, так і не опритомнів? Поки що ні. Може, це і на краще. Менше жінок від нього постраждає. Софі, що ти таке кажеш? Ти думаєш, це він гвалтівник? А чого це ти так вирішила? Ти щось знаєш? Мені потрібно терміново поговорити з Ольгою Вікторівною. Нічого не розумію. Ввечері додому Павло не повернувся, але я не переживав, думав, може, десь у друзів затримався там, чи з дівчиною загуляв. А зранку я набрав його, щоб сказати, що треба пса вигуляти, бо мені ж він не дається. Відповіла лікар, пояснила ситуацію. І, на жаль, це все, що я можу вам сказати. Я й сам хочу дізнатися, хто на нього напав. Добре, якщо раптом ще щось згадаєте, передзвоніть. Угу. Так, слухаю. І що показав слідчий експеримент? Я захищалася. Він схопив мене, я так злякалася, якось автоматично вдарила. Я не хотіла. Я думаю, треба про все це розповісти слідчому, а раптом це той гвалтівник, якого шукає поліція. Якщо мене теж посадять за напад на людину. І взагалі, може, він не маніяк, а я все переплутала з переляку. Слухай, Ігор Вадимович у всьому розбереться. Ну, хочеш, я сама з ним поговорю. Я сама. Тільки не зараз, будь ласка. Дайте мені трошки часу, я поговорю, чесне слово. Хто ви такий? І що ви тут робите? Я друг Павла, а ви, мабуть, Ольга Вікторівна. Так, це я. Але без мого дозволу не можна заходити до пацієнтів. Що ви шукали в його речах? О, ключі шукав. У нас квартира 1 на 2, а на нього напали. Я подумав, а якщо ключі вкрали, доведеться замки потім змінювати. Зрозуміло. Ну добре, перевірте кишені, я не проти.
До речі, якщо знаєте, де працює ваш друг, треба повідомити на роботу. Бо найближчий тиждень він точно проведе в лікарні. Я навіть не знаю, як фірма називається, на якій він працює. Прибирання торгівельних і офісних приміщень. Вдень він спить, а вночі на роботу ходить. О, є, знайшлись. Пощастило. Хімічна речовина? Я не розумію. Вони були у таборі. Звідки там отрута? А ви знаєте, чому ваші діти втекли з табору? Хлопчик намагався нам щось розповісти, але знепритомнів, не встиг. Я не знаю. Дмитрик учора мені дзвонив. Все було добре. Їм цей табір подобається. І усі попередні зміни, усе було нормально. Вони там вже не вперше? Так. Я на всі літні канікули віддала їх у табір. У мене робота така, що відпустку улітку мені не дають. Чоловіка нема, батьки далеко, допомоги не дочекаєшся. От я вирішила, краще дітям улітку в таборі, ніж у порожній квартирі. Якби ще хтось з дітей у таборі отруївся, поліція була б вже в курсі. Ймовірно, отруєння сталося вже після того, як вони втекли. Зачекайте. Мені ваш адміністратор сказала, що в лікарню прийшов дядько моїх дітей, але у них нема і ніколи не було дядька. Звідки цей чужий чоловік знає про моїх дітей? Може, вам краще піти? Перенесете побачення на інший день. Володимир Юрійович навряд чи захоче йти з вами на побачення після неприємностей з начальством. Дитинко, ти життя не знаєш. Коли чоловік засмучений, якраз час притулити його до своїх грудей. Та так притулити, щоб він потім вже ніколи не відірвався. Доброго дня. Скажіть, а де я можу знайти лікаря Володимира? У мене до нього особисте питання. Цікаво. А яке у вас може бути особисте питання до мого чоловіка? Чоловіка? Я думала, він у пошуку. Володимир призначив мені тут побачення. Ми списувались на сайті знайомств. Я перша прийшла. Тому він мій. А ти йди, куди йшла. А от і не піду. Він вам ще не чоловік, тому ми в рівних умовах. Хай сам обирає. Та зрозуміло, кого він вибере. Глянь на себе, ти сіра миша. Люба, ти казала матері дітей, що приходив їхній дядько. Опиши цього чоловіка. Ну, він такий невисокий, середньої статури. І взагалі мені здалося, що він не тверезий. Його хитало. Я не знаю, куди він пішов, але з лікарні ще досі не виходив. Коханий, ходімо зі мною. Обіцяю, цей вечір ти до смерті не забудеш. Це знову ви? Що ви від мене хочете? Володю, ви справді призначили побачення нам обом? Я не думала, що ви такий. Та яке ще побачення? Це що, розіграш? Та який розіграш? А анкета, яка висить на сайті, це розіграш? Чи про це ти також не пам'ятаєш? На якому ще сайті? На сайті знайомств? Я про це взагалі вперше чую. У мене пацієнти на межі життя і смерті. Певно, хтось невдало пожартував. Та хай йому все повідсихає. Хто так жартує? Живий. Терміново санітарів на технічні сходи. Тут якийсь чоловік знепритомний. Цей чоловік назвався їхнім дядьком. Але мати дітей стверджує, що ніякого дядька в них немає. Та чоловік знав, що дітей привезли у лікарню. Ймовірно, він був разом з ними там, де вони отруїлися.
Концентрація отрути у його крові вища, ніж у крові дітей. Ймовірно, він спочатку заразився сам, а потім якось заразив дітей. Дитячі організми, вони завжди вразливіші і реагують гостріше. У чоловіка шанси є. А от у дітей, якщо ми найближчим часом не з'ясуємо, що їх отруює, можемо не врятувати. Шукай, Хоменко, шукай, що це за речовина. Здається, вже знайшов. Це гідразин. Дуже токсична хімічна сполука. Важко виводиться з організму. Може спричинити порушення психіки, галюцинації. Її часто використовують у промисловості. Так, я знаю. Ну, ідемо і дякую. Ігор Вадимович, це Соболь. У мене до вас розмова. Це Софі вдарила каменем нашого пацієнта. Він наздогнав її в темному провулку, і вона злякалася, подумала, що це гвалтівник, почала захищатися. Ну і вона хотіла вам сама про все це розповісти. Просто я зараз випадково в його речах знайшла трикотажну балаклаву. Навіщо звичайному хлопцеві вночі ходити по вулицях з балаклавою? Ось я подумала, може, це саме той, кого ви шукаєте. Добрий день. Ми знайомі? Ні, але чому б нам не познайомитись? Вибачте, я поспішаю. Ви, мабуть, мене неправильно зрозуміли. Я друг вашого пацієнта Павла. Може, йому потрібні якісь ліки чи ще щось? Про це вам краще спитати лікаря, Ольгу Вікторівну. Я просто медсестра. Ви не просто медсестра. Скажу чесно, я підслухав вашу розмову з лікарем і знаю, що саме ви його вдарили. І через вас він знаходиться у важкому стані. Ви думали, вам це так легко зійде з рук? Він напав на Софію у тому самому районі, де було скоєно більшість зґвалтувань. Все сходиться. Це він і є. Але чому він тоді не одягнув балаклаву, а тримав її в кишені? Ну, не знаю, може, не встиг. Ольга Вікторівна, 2 напади за один вечір в одному районі нетипово. Він завжди нападає один раз, а потім десь тиждень вичікує. Я не розумію, якщо все сходиться, і цей хлопець є той гвалтівник, якого ви шукаєте. Чому ви зараз шукаєте йому якесь виправдання? Я не маніяк. Я ні на кого не нападав. І на ту дівчину, яка мене вдарила, теж. Знаєш, чому дружина моя від мене пішла? Сказала, що навіть бачити мене не хоче. Бо я мало заробляю. Хоч я надривався, прибирав офіси, розважальні центри вночі, коли вона спала. Всі ви, жінки, однакові, тільки прикидаєтесь слабкими. А насправді... Що? Ти нікому нічого не скажеш? І ти просиш, щоб я тебе відпустив? Будь ласка, відпустіть мене. Нікому нічого не скажу. Ти красивий. Допоможіть! Рятуйте! Ця дівчина давно мені подобається. Вона така незвичайна. Її звуть Софі, це моя медсестра.
Ми живемо в сусідніх будинках. Я її бачу майже кожного дня. Весь час хотів підійти, познайомитись. А сьогодні почув у новинах про маніяка. Впізнав її в темряві. Хотів наздогнати, провести додому, ну і познайомитись. А вона налякалася, почала тікати, впала. Я хотів підійти, допомогти, підняти її. Ну, а вона мене каменем. Ну, припустимо, все таки було. Але одна деталь не сходиться. Сьогодні до поліції звернулась потерпіла із заявою, що гвалтівник був у балаклаві. Ось це. Як опинилось у ваших речах? Не знаю. Це не моє. Але до ваших речей, крім вас, ніхто не торкався. Торкався. Євген, ваш друг, шукав сьогодні ключі у ваших речах і показав мені, що знайшов. Та ну, я вийшов із дому без ключів. Євген про це знав. Може, він вам свої ключі показав? А ще він сказав мені, що вдень ви спите, а вночі ходите на роботу. Це правда? То це він вдень спить, а вночі працює, прибирає офісні приміщення, торгівельні центри. Ми взагалі мало спілкуємось. Після розлучення з дружиною він став відлюдькувати. Попросився пожити декілька місяців. Я йому в душу не лізу. І давно вони розлучились? Місяць тому. А що? Місяць. А собака? Це ваш собака вкусив його за руку? Який собака? У мене ніколи не було собаки. Ольга Вікторівна, ваша пацієнтка отямилася. Хоче поговорити зі слідчим. Каже, що вкусила маніяка гвалтівника за руку. Та ну, ви що ж думаєте, що цей маніяк Євген? Чекайте, а де Софі? Вона до мене так і не підходила. Я відправила її в підсобку за ліками. Вже з півгодини минуло. До речі, підсобка зачинена зсередини. Де ключ, ніхто не знає. Балаклаву у маніяка вже знайшли. А скоро знайдуть його останню жертву, яку він просто задушив, щоб вона його не видала. Софі! Отямся! Ну, Софі! Це добре. Чуєш? Його затримали. Я буду поруч. Якщо знадоблюсь, ви мене кличте. Мама. Донечко, сонечко, як ти? Я не можу дихати. А тепер? Тепер легше? Так, бо ти тут. Тут. Більше не кинеш нас ніколи. Ніколи. Обіцяю. Мам, ти сварити нас не будеш? Не буду. Обіцяю. Ми хотіли приїхати додому до суботи, тому втекли з табору. Ми тут вже проходили, ми заблукали. Та ні, не хвилюйся, все нормально. Зараз вийдемо на дорогу і попросимо когось, щоб підкинули до міста. Я не можу, ноги болять. Давай трошки, зовсім трошки посидимо. Ну добре, відпочинемо, а потім далі підемо. Як думаєш, мама зрадіє? Сашко точно не зрадіє, але ми вмовимо маму, щоб вона від нас не відмовлялася. Мама, ми знали, що якщо ви з Сашком дружитесь, то ти нас відправиш до бабусі. Ми підслухали вашу розмову перед тим, як ти нас відправила до табору. У суботу у вас весілля. Ми хотіли, щоб ти передумала.
Сашко не любить нас, не хоче з нами разом жити, але нам без тебе дуже-дуже погано. Не віддавай нас, бабусі. Я поговорю з Сашком. Або ми житимемо всі разом, або ніякого весілля ніколи не буде. Ви найдорожчі, що я маю. Я вас нікому і ніколи не віддам. Це я у всьому винний. Але я не хотів. Це випадково. Чому діти контактували з Євразином? Як це сталося? Мене посадять, але хай. Я на це заслуговую. Я знаю, що я зробив погано, що так не можна. Але знаєте, я вже рік без роботи. Мене скоротили, а нову роботу знайти не можу. А тут погодився на простий підробіток. Мій однокласник запропонував вивезти відходи з його підприємства і закопати каністри у лісі. Що за підприємство? Іграшки виробляє. Пластмасові, гумові. Я своїм «Жигулем» вивіз каністри до лісу, як і домовлялися. Закидав каністри гілками. А ви тут звідки взялися? Прокидайтеся. Прокидайтеся. Тут спати не можна. Де ваша мама? Дракон! Це дракон! Який ще дракон? Де дракон? Стійте! Алло, швидка? Діти у лісі у важкому стані. Я готовий все чесно розповісти поліції і покажу те місце в лісі. Хай мене покарають. Головне, щоб діти одужали. Дякую, що прийшли. Як ваша голова? Все добре. Ольга Вікторівна сказала, що ви просто хотіли познайомитись. Це правда? Так, я нічого поганого не хотів, чесне слово. Я навіть і подумати не міг, що Євген нападає на дівчат. Я не такий, чесне слово. Хоч Євген мені і друг, був другом. Я й... Та досить про Євгена. Проїхали. Тепер він же нікому не заподіє шкоди. Ще раз вибачте і одужуйте. Чекайте. Я можу сподіватися на зустріч. Я так хотів вас кудись запросити. Боюся, що ні. Розумію, після того, що сталося. Справа навіть не в тому, що сталося. Просто я не готова до зустрічей на той період в житті. Дякую за щирість. Але якщо я ще раз одного разу побачу, як ви сама ввечері повертаєтесь додому, обов'язково наздожену і буду вас охороняти. Леся, ану стій. От від кого, Леся, а від тебе я такого не очікував. Ти чого на Любу зиркаєш? Тільки й думаєш, як би мене з кимось познайомити. Завжди ти хочеш зробити якнайкраще, а виходить, як виходить. А чого ви мене знову сварите? От, до речі, через це все і почалося. Ви мене несправедливо насварили через якусь дрібницю. А я прийшла і Любі ляпнула. А це Люба запропонувала організувати вам побачення. А мене спитати, чи хочу я цього? Ви не додумались? Кожен підтвердить, що моя душа вразлива, як перший підсніжник. Ну, тепер я вірю, що це писали не ви, Володимир Юрійович. Ось, а знайшла анкету на сайті знайомств вашу. Так, я б про себе такого не написав. Так ніхто про себе не пише. Майже ідеальний чоловік. Майже ідеальний чоловік. А що тут такого?
Володимир Юрійович і справді майже ідеальний. Леся, ти б краще про роботу думала, а не про особисте життя Володимира Юрійовича. М? Іродіада Максимівна, а що ви робили на сайті знайомств? Чому майже? Просто ідеально.